Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Спалив себе через конфлікти з сусідами та зневіру у правосудді. Трагедія сталася у Золотоноші. Чоловік 2 роки судився за межі земельної ділянки із сусідами, доведений довідчою. Він підпалив себе просто під час виїзного засідання суду. Отримав 60% опіків тіла та за день помер у лікарні. Старенький сарай та паркан на межі 2 дворів – ось це причина 2-річної сварки між сусідами. Лідія Михайлівна товаришувала із загиблим і добре знає, як той воював за землю. Ситуація, яка нагадує нам сюжет Кайдашевої сім'ї – суперечка за межу. Причому, як він розповідав, що сусіди побудували свій сарай якраз по межі, давно вже. А від нього вимагали, щоб він відступив на метр своєї ділянки. Аби забрати у загиблого метр землі, сусіди ще у 2013 році звернулися до суду. Та сама сусідка, зустрівши журналістів, називається іншим ім'ям та заперечує будь-які конфлікти. За її версією, загиблий був не сповна розуму. Що то було в його з головою? Що то не в порядку? А що це? Ну, не знаю, дівчатки, не знаю. Не знаю. Він щось... якось себе неадекватно. Ну, от сусідка та казала, що він місяць назад казав, що я з собою щось зроблю. Дружина згадує, чоловік поводив себе адекватно і про самогубство ніколи не говорив. Лише весь час скаржився на упередженість правосуддя, переживав, що рішення буде не на його користь. А під час виїзного засідання, під час якого мали б виміряти реальні межі ділянок, Валерій Швець просто не пустив комісію на своє подвір'я. Він просто підійшов до них з іншої сторони і говорить із-за забору. Я заперечую про рішення суду, вилив на себе гарячу смесь і поджег себе. Він хотів просто їм показати, що він не здається, він ніколи не здасться. Ніколи не здасться. За справедливість. Яке ти маєш право требувати це? Загасити чоловіка вдалося не одразу, той запнув хвіртку. Суддя Валерій Савенко і досі не може оговтатися від шоку. На його очах побутова сварка переросла у людську трагедію. Біг його пхнув тоді, щоб він упав, і кажу, кричу йому, качайся, качайся, давай, туши вогонь. Він, правда, почав качатися. Коли ще якийсь мужик, там у нас виходить, там рядом водоканал, і він підбіг з огнетушителем, коли він огнетушителем збив той вогонь, ми одразу тут же визвали скору, визвали міліцію, тому що ну, це ЧП. Обгорілого одразу доставили в району, а потім в обласну лікарню. Він отримав близько 60% опіків тіла. Та незважаючи на зусилля медиків, помер наступного дня. Міліція вже відкрила кримінальне провадження. Дійсно, у провадженні слідчих Латинської міської ділу знаходилось кримінальне провадження відкрите за фактом доведення до самогубства, стаття 120. Вона передбачає обмеження або позбавлення волі до 3 років. Наразі збираються відповідні матеріали, проводиться відповідна перевірка, після чого буде здійснено висновки відповідно до норм нинішнього законодавства. Родичі самоспаленого Валерія Швеця запевняють, відстоюватимуть метр свого наділу і надалі, а про трагедію нагадують лише шматки опаленої сорочки біля спірного паркану. Біля парку з одноразовим стаканчиком. Такий нібито експрес-тест на наркотичні сп'яніння довелося здавати черкащанину Віктору Мошківському. Чоловік переконує, не отримавши хабаря, даїшники намагалися зробити з нього наркомана. Служба ГАІ сюди мене привезла на це місце здавати аналізи. Машину черкащанина Віктора даїшники зупинили зранку. Спочатку чоловіка перевірили на вміст алкоголю в крові, а потім запропонували здати аналіз на наявність наркотичних речовин. Мені достали стаканчик. Я туди помочився, і вони тестом зробили аналіз і сказали, що я наркоман. Вони хотіли грошей, я так зрозумів, 2000. Я грошей не дав, вони вирішили зробити свій показатель. Я розумію, наркоман, не наркоман, будеш наркоман. Після дивного тесту, згадує чоловік, була поїздка до наркодиспансеру. Там оформили лікарський висновок про стан наркотичного сп'яніння і протокол ДАІ. Врятувало ситуацію лише те, що залишок сечі відправили на хімічний аналіз. 2 однакових висновки з різними результатами. Одна дата та один і той же підпис лікаря. В одному підтверджується вміст наркотичних речовин, в іншому їх не виявлено. Пояснити, як так вийшло, працівник наркодиспансеру відмовився. Я не відповідаю. Прокуратура області і міста були... 2 однакових висновки. Я не відповідаю на ці питання. Чому ви не відповідаєте на ці питання? Ви нарушаєте закон? Скажіть, будь ласка, ви нарушаєте закон? Оцінку моїх діяльності дає прокуратура. Не дуже говіркий один із даїшників, який проводив дивний експрес-тест на виявлення наркотиків, який лікаря від роботи правоохоронця не відсторонено.
Я не хочу спілкуватися на звіта. То ви хоча б скажіть, ви мали право, у вас є якісь аналізи, експрес? Я вам ще раз говорю, коментарі вам дадуть наше керівництво. Я вже ж казав. Я вибачаюся. Підстав для покарання правоохоронців керівник обласного ДАІ не знайшов. Мовляв, доказів їхньої провини немає. Це такий, скажімо, один випадок за рік, да? Який, ну, крім самої заяви і слів цього заявника, да, нічим не підтверджено. Якщо є заключення лікаря, нам не цікаво, чи це на основі експрес-тесту, чи ще щось. Є заключення лікаря, де лікар підписався. Наркотичне сп'яніння. Все, склали протокол. А от у прокуратурі нещодавно поновили слідство за фактом перевищення службових повноважень працівниками ДАІ. Діяльність лікаря також розслідують. У нас відкрите кримінальне провадження, стаття 366, це теж службове підроблення. Зараз проводяться відповідні перевірки, з'ясовуються всі факти, на відкритому наразі фактів. І в рамках цього кримінального провадження ми проводимо розслідування по всім зазначеним фактам. Тобто, якщо вони будуть підтверджені, особи будуть притягнуті до відповідальності. Незадоволені ходом слідства громадські активісти вже більш ніж півроку. Дмитро Захаров із Автомайдану намагається розібратися у цій справі. Каже, винних не покарано. Нічого не помінялося. Мы хотели что-то изменить, но я 5 месяцев уже бегаю с управления внутренних дел в прокуратуру, с прокуратуры в наркодиспансер. Они меня гоняют постоянно и говорят, что разберемся. Тож і досі жоден із водіїв Черкас не може бути впевненим, що одного дня із нього спритно і швидко не зроблять наркомана. У Черкаській області судитимуть російського найманця, якого в березні затримали співробітники СБУ. 35-річний громадянин Російської Федерації зізнався, що воював на боці так званої ЛНР у складі незаконного воєнізованого формування «Призрак». Жителя Краснодарського краю завербували через соціальні мережі. Обов'язком росіянина було патрулювання вулиць зі зброєю у руках та охорона блокпостів терористів на Луганщині. Згодом зловмисник перемитнувся до іншої банди, терориста Козіцина. Потім, усвідомивши відповідальність за протиправні дії як найманця і перспективу мізерного заробітку, росіянин-бойовик вирішив втекти. Ймовірніше, вже наступного тижня його судитимуть на Черкащині. Ну, по інтернету взагалі було написано $100 в день. Да. В Ростові нам вже сказали 2000 рублів в день. Но мы, говорит, договор ничего не заключаем, выезжайте туда, там непосредственно с полевыми командирами будете сами уже. Переховувався він на території Христинівського району Черкаської області у своїх знайомих. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні громадянина Російської Федерації завершено і матеріали скеровано до суду. Прокуратура Черкаської області здійснювалось процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 258 зі значкою 3, участь в терористичній організації відносно громадянина Російської Федерації, який брав участь в терористичних діях на території Луганської області. За результатами досудового розслідування 21 травня 2015 року затверджено обвинувальний акт в вказаному кримінальному провадженні і кримінальна провадження для розгляду по суті направлено до Сосницького районного суду міста Черкаси. Про дату і час судового розгляду справи буде повідомлено. Ледь не закінчилося трагедією катання на моторному човні нетверезого черкащанина. Той підплив до берега, аби похизуватися плавзасобом перед людьми. Поблизу якраз купалися діти. Тільки завдяки небайдужості містян та оперативності правоохоронців вдалося уникнути біди. До берега на будь-яких плавзасобах за правилами безпеки необхідно підпливати на весла. Того дня черкащани звернули увагу на чоловіка, який кружляв на моторному човні поблизу їхніх дітей. Стал как бы, ну, включенным двигателем туда-сюда являть, то есть вокруг плавали маленькие дети, на что мы ему сделали замечание, как бы молодой человек, как бы не стоит такого делать, тут как бы плавают маленькие дети, на что мы услышали свою речь, ну, свою, как называется, правильно, на что мы услышали, грубо говоря, брань. Зрозумівши, що на зауваження чоловік не реагує, містяни викликали правоохоронців. На дане місце виїхала слідчо-оперативна група, громадянин був затриманий, відносно нього був складений адміністративний протокол по статті 130, плавзасіб вилучений. 25-річний місцевий житель своєї провини не визнає, мовляв, ніяких законів не порушував. Пояснити, чому керує човном у нетверезому стані, також не зміг. На каком основании вы тут плавали и давили людей? Я не давил людей вообще. А чем вы тут занимались? А вот вы закройте свою камеру, о том поговорим.
За скоєне молодику загрожує або штраф, або громадські роботи. За те, що був нетверезий, чоловіка можуть позбавити права керування плавзасобом. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Загинув через необережно кинутий недопалок. Біда сталася у Черкасах. Сусіди почули їдкий запах диму та одразу викликали рятувальників. Через сильну задимленість приміщення та загрозу життю вогнеборці евакуювали жінку з малолітньою дитиною з поверху вище. Займання ліквідували за 10 хвилин. А під час проведення розвідки співробітники ДСНС виявили бездихане тіло 86-річного чоловіка. Саме через необережність пенсіонера під час паління, за попередню версію, і сталася пожежа. Через дитячі пустощі ледь не згоріла машина у Черкасах. Пожежа сталася у приватному гаражі. Завдяки швидкому виявленню та оперативному реагуванню на виклик, рятувальникам вдалося ліквідувати вогонь з мінімальними втратами. Під час перевірки вдалося встановити, що причиною пожежі стали дитячі пустощі із сірниками 7-річного хлопчика, який вирішив спалити поруч із гаражем сміття. Двох поросят врятовано під час пожежі у Жашківському районі. У селі Вішанка горіло у надвірній споруді, яку використовували для відгодівлі свиней. Загорання виявили самі господарі, які повідомили про нього рятувальникам. Рятувальники спільно з волонтерами провели рейд черкаськими пляжами. Вони здійснили перевірку готовності місць масового відпочинку на воді до пляжного сезону. Зусиллями волонтерів було проведено значну інформаційно-роз'яснювальну роботу серед відпочивальників. Добровольці, роздаючи листівки, вкотре нагадали громадянам, які вже відкрили оздоровчий сезон, про основні правила безпеки поводження на воді. Спільні навчання з об'єднаним міським військовим комісаріатом провели рятувальники Канівського району. За сценарієм, навчання розпочалися з того, що до пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про загорання в одному з боксів, де зберігалася техніка військового комісаріату. Співпрацюючи з персоналом установи, рятувальники чітко та злагоджено провели евакуацію техніки, який загрожував вогонь, та професійно ліквідували загорання, попередивши поширення вогню на сусідні бокси і техніку. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.